100 дітей на святі – це принаймні ще 100 дорослих. Майже ніхто, навіть із підлітків, не може обійтися без супроводу. Гостям на візках важко подолати недоступність нашого міста. Хоча на вході до театру можна нарешті зітхнути з полегшенням. У день свята сходи закрили імпровізованим пандусом. Про нього подбали волонтери «Карітас». Духівник благодійного фонду отець Василь Колодій називає цей день святом небайдужих людей. Свято любові, свято милосердя. Найкраща ознака для людини, що вона робить людину людиною, це людяність. А людяність – це відгукнутися на того, хто потребує помочі. І людяність – це бути джерелом любові. Отець Василь сам волонтер, допомагає пораненим бійцям. А до дітей сьогодні прийшов не з проповіддю, а з піснею про любов і добро. Добро вам сінця, і на краще зміниться. Працівники благодійного фонду «Карітас Донецьку-Дніпрі» – самі вимушені переселенці. Та опікуватися людьми у потребі продовжують, де б не перебували. І помічників знаходять також скрізь. Театрально-художній коледж завжди напоготові. Одна група студентів розважає малечу ляльковим театром у стилі «Маппет-шоу». Інша тим часом навчає техніці петриківського розпису. Дуже гарно виходить. У мене талановита учениця. Так, дивись. Проводимо основну лінію і до цієї лінії проводимо маленькі мазки. П'ятирічна Єсенія має інвалідність із дитинства. Лактозна непереносимість обмежує її раціон, але не відбирає можливості розважатись і вчитися. Ольга Сагайдак розповідає, увагою її мала не обділена, а от на святі від «Карітасу» перше. Доньці подобається. Ну, мені кажеться, нравится, рисує з удовольствием. Ми сьогодні перший раз сюди прийшли. Хорошо. Народна майстриня Тетяна Гарькава, учениця засновників Петриківської школи, передає таємниці розпису своїм учням з рук в руки. Тож у своїх вихованцях упевнена, поганим людям Петриківка не підвладна. Ми дуже тісно співпрацюємо з фондом благодійним «Карітас». У нас дуже великі є перспективні моменти. Ми хочемо спрацювати для того, щоб студентка, якась випускниця, викладала там петриківський розпис для таких діток. Отже, крім гостинців і подарунків, учасники майстер-класу пішли зі свята ще й з власними мальовками. Ольга Володимирова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.